Бажаю тобі здорова посада, так? Що ти потребуєш? Щоб ти була любимою жінкою. Я то казав. І не перебивайся. Де ти була любимою мамою і бажаною мамою в гостях? Де ти була бажаною сусідкою і ну, на роботі, в колективі, все. Щоб ти віддавала любов, та як ти віддаєш усім, віддавати. Забрай таку. Зараз на пенсії йдемо. Шпода не знає. Вітаю у нас тоже. Як цьому титулю, як вітати.